Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Поза тим, в форматі Рамштайну, який вчора відбувся онлайн, 18-та така зустріч делегацій Міністерства оборони та військових керівників із країн наших партнерів. Понад 50 країн представлено у цьому форматі. Зокрема, ми знаємо, було вирішено саме якраз акцентувати оборонну підтримку Україні в галузі артилерійської підтримки, посилення артилерії, також систем ППО. Про це говорив Рустем Умеров, український міністр оборони, у ході свого виступу на Рамштайні. Бачимо, до речі, на цих кадрах якраз усю українську делегацію, представництво, яке включало, зокрема, і головнокомандувача наших Збройних сил Валерія Залужного, генерала, також є начальник Генштабу генерал Шаптала присутній, Кирило Буданов, представники ГУР, бачимо, тобто не лише, власне, представники Міністерства оборони, але і безпосередньо наше воєнне, військове командування там присутні, тобто абсолютно повноцінно і повновимірно Україна мала змогу брати участь у цьому Рамштайні і якраз спілкуватися із нашими західними партнерами про посилення української обороноздатності. Серед тих перших заяв, анонсів, які прозвучали вже за підсумками Рамштайну, маємо оголошення, зокрема, від Канади і від Німеччини. Канада оголосила про новий пакет допомоги Україні, який включає передачу певних типів техніки, а також підготовку українських льотчиків, пілотів на F-16. Програму підготовки Канада підготувала і стартує ця підготовка наших військових цього року, триватиме до 25-го року. Ну, а ще на 20 мільйонів канадських доларів буде передано Україні 10 багатоцільових катерів Zodiac Hurricane Technologies, виробництва такої компанії. Отже, 10 катерів по 2 мільйони канадських доларів кожен коштує такий катер, і дозволять ці засоби моніторити, патрулювати українське узбережжя, виконувати інші бойові завдання, морські операції, пошуково-рятувальні операції, транспортування військ, вантажів, спостереження і розвідку. Зважаючи на те, що по лінії річки Дніпро у нас фактично фронт пролягає зараз на півдні України, такі катери точно стануть у нагоді, знадобляться нашим військовим, зокрема для проведення ротації, для перекидання вантажів, боєприпасів на лівий берег Дніпра і проведення іншого типу операцій вже в Чорному морі. Кожен такий човен буде оснащений складною системою датчиків навігації і зв'язку, як повідомили партнери із Канади. І це пожертвування включає надання і навчання українських операторів за комерційними контрактами, надання причепів, запасних частин, тобто усіх необхідних запчастин для обслуговування таких катерів. Постачання буде завершено, як очікують, до кінця весни 24-го року, тобто це вже буквально от березень-квітень до кінця травня мають ці 10 катерів передати канадці. Ну і також вже ми розповіли про програму підготовки наших пілотів. На F-16 будуть у Канаді так само проходити підготовку ще одна група українських льотчиків, пілотів. Тобто масштабується ця програма підготовки на різні країни, континенти, не лише США, не лише у Європі в кількох країнах, але і в Канаді будуть готувати наших льотчиків. Власне, про авіацію говорили також і німецькі наші партнери в ході Рамштайну. Не лише говорили, але і оголосили про передачу гелікоптерів, бойових військових гелікоптерів Westland Sea King для України. І це вперше Німеччина передає Україні такі гелікоптери. 6 одиниць, 6 гелікоптерів буде передано з боку Німеччини. Sea King МК-41, їхня модель називається. Ну і міністр оборони Німеччини за підсумками зустрічі в форматі Рамштайн якраз наголосив на тому, що такі машини літаючі допоможуть якраз в багатьох сферах української армії, від розвідки над Чорним морем до транспортування солдатів. І це дійсно, як акцентував Пісторіус, перша німецька поставка такого типу. Досі гелікоптерів німці не передавали, але насправді це британський гелікоптер.
гелікоптер, і вже раніше оголошувала британська сторона про передачу певної кількості таких гелікоптерів для України. Компанія Westland Helicopters – це якраз з Великої Британії фірма, компанія, яка виготовляє ось такі машини. Ну і, власне, це гелікоптери, які характеризуються і великою автономністю дії, можуть працювати поодинці, можуть працювати в групах з іншими літаками, з надводними суднами, мають пошуковий радар дуже потужний, ну і багато інших важливих, так би мовити, особливостей технічних, можливостей, які можна використовувати буде під час бойових місій вже українським військом. Ну, в першу чергу це для розвідки і для транспортування військ машини, гелікоптери. Ми вдячні німецьким партнерам за такий крок, за таке рішення, власне, посилити нашу авіацію такими військово-транспортними розвідувальними вертольотами, гелікоптерами.